йдеться про таке банальне завищування ставок з боку Росії. Ми перебуваємо напередодні виборів. На цих виборах опозиційна платформа «За життя», партія, яка є фактично російським сателітом в українській політиці, має всі шанси отримати друге місце своїми там від 11 до 15%. Її виборець достатньо мобілізований. І тому нам немає сенсу не довіряти соціологам. З таким результатом цілком очевидно вони будуть розраховувати на те, щоб бути представленим в українській політиці не просто як опозиція, а як, скажімо, претендувати на якісь посади. Там зараз проговорюється можливість про те, щоб Бойко став прем'єром, Медведчук першим віце-спікером. Цілком очевидно, що Росія вже почала відповідний тиск на українську владу. Ми бачили вчорашню розмову Зеленського з Путіним, сьогоднішнє РНБО в Російській Федерації. Цілком очевидно, що для того, щоб тиснути на Україну, потрібні не тільки банальні інструменти примусу, такі як там загострення на фронті, які, в принципі, не надто ефективно себе показали останнім часом, але потрібні там ще додаткові методи. Це от масована інформаційна така от атака на українське суспільство, з тим, щоб українське суспільство саме хотіло того, щоб Росія була тут, ми з Росією дружили, щоб в нас була більша присутність Росії в внутрішній, нашій зовнішній політиці. Тому я думаю, що це така от елемент гібридної війни проти України. І ця гібридна війна відбувається на різних майданчиках, на міжнародних майданчиках, на засіданнях різноманітних там переговорних груп, Радбезу ООН. Росія використовує все для того, щоб А взагалі, ось NewsOne і російський пропагандистський телеканал, який хотів провести цей телеміст без політиків. Тоді, як думаєте, про що вони могли говорити, якщо не про політику? Все ж таки, якщо ми бачимо, наприклад... Вони могли говорити про те, що є дуже багато речей, які нас об'єднують. Це бажання ковбаси за 2,20. Це там російські, радянські співаки і радянські кінофільми, Чебурашка і Крокодил Гена. Це от якісь такі речі, це апеляція до пам'яті там людей, так, які от пам'ятають все минуле, воно завжди людям згадується як щось хороше переважно. Погане забувається, хороше запам'ятовується. Люди вже не пам'ятають, що в них була одна пара взуття там на 5 років чи на 4 роки, і та була дуже погана. Але люди пам'ятають, що були добрі мультфільми, дешева ковбаса, дешеві макарони, була стабільність, впевненість в житті, була система соціальні ліфти, була впевненість в майбутньому, якої зараз багато людей не мають. І ця асоціація, от вони натискають на цю от ерогенну зону спільну для наших країн.